Деякі депутати хотіли мінімально, ми і так дуже суттєво зменшили цей відсоток, тому що, нагадаю, деякі ОСББ в 2014, 2015, 2013 роках співфінансували майданчики за пропорцію 70 на 30. Безумовно, я розумію депутатів, які хотіли би безкоштовно ці майданчики ставити, але я рахую, що треба бути свідомими і реалістами, і є дуже багато інших проблем в місті, які куди би ці кошти спрямовані. І моя особиста позиція, що обов'язково має бути співфінансування з боку громадян, тому що якщо мама там, чи тато, чи бабуся, там, чи хто дасть хоча б 100 гривень свого внеску на той майданчик, буде по-іншому відноситися.